Ви народилися у Сполучених Штатах Америки. Там прожили більшість свого життя, тому що тільки 4 роки тому переїхали в Україну. Коли жили у Сполучених Штатах, можливо, ваші сусіди святкували День Канади, ви разом з ними. Можливо, у цей день опинялися у Канаді. Знаєте, як святкування проходять там? Я народилася в Детройті, і це дуже близько до Канади. Ми через нашу річку, ніби через Дніпро, правий берег, лівий берег, по правому березі була Канада, по лівому березі був Детройт. То ми дуже часто і виїжджали в Канаду, і вони до нас заїжджали. Ми там мали родину, і мій чоловік є з Канади, то я вже ніби наполовину з канадійка, бо я там також проживала з його родиною 6 місяців в Вінніпезі, в інших містах. Ми відвідували його родину, він ходив до школи в Торонто. То я дуже часто була в Канаді, і ми дуже часто святкували День Канади. Знаєте, День Канади є майже в той самий час, ніж є День Незалежності Сполучених Штатів. То ми часто в Детройті мали свята, де ми і канадці, і американці разом святкували наші дуже важливі дні. Насправді, канадійці не дуже полюбляють американців. Часто густо і кипкують з американців. Ну є. Нас в нашій родині об'єднує це, що ми є українці. І чи ми українці, які народилися в Канаді, чи ми українці, які народилися в Штатах. Ми не вибрали місце нашого народження. Ми вибрали, ким ми хочемо бути. І ми вибрали бути українцями. Як святкують День Незалежності Америки, Independence Day, ми знаємо з фільмів, ми знаємо з різноманітних програм. А ось як святкують День Канади, не так багато відомостей, не так багато фільмів про це знято, принаймні. Часто йдуть пікнік, там, де можна робити барбекю. Вбираються у традиційні канадські строї. Дуже важливо є також, що в Канаді вони не святкують, щоб воно було дуже таке велике і пафосне. Вони святкують зі своїми родинами, бо вони розуміють, що багато цього, що є в Канаді, це є спільнота людей, які мають ті самі цінності. І вони святкують потихеньку зі своїми родинами. Рік, виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я, ну можна сказати, що ваше міністерство в епіцентрі скандалів, і на вас є великий тиск з приводу того, що ви збираєтеся влаштовувати велику реформу і таке інше. Як відновлюєтеся після того всього? Ви все ж таки жінка. Жінкам у політиці іноді важче, ніж чоловікам. Кожного дня мене надихає дух молодих людей, які працюють зі мною. Це більшістю є молоді люди, які були з нами на Майдані. Вони прийшли в міністерство і зараз нам допомагають робити цю реформу. Бо вони бачать своє майбутнє в Україні. І як я дивлюся на них і їхню енергію, і їхня відданість, і їхні цінності, то мене надихає кожного дня.